зараз я гостю це виправлю. Дорогі друзі, до нас, до нашої студії вже завітала гость, яку ми анонсували на початку. До нас завітала Катерина Берез, голова Миколаївської обласної молодіжно-екологічної організації «Мама 86». Вітаємо вас. Добрий ранок. Хотілося б дізнатися і розказати нашим телеглядачам, що ж це за організація «Мама 86». Ну, в Миколаївській області, Миколаївська обласна громадська організація «Мама 86» вже працює з 2006 року. Це молодіжна організація, яка займається в основному питаннями екології, екологічного споживання, харчування, екологічні акції різноманітні. Тому хто може приєднатися до вашої організації? Будь-хто. І чим ви займаєтесь, які акції, можливо? Самі різні акції. Миколаївська організація є і як осередком всеукраїнської громадської організації «Мама 86», так і реалізує свої акції, які є у нас актуальними для нашої області. Назва «Мама 86», чому саме така? Ну, мами після Чорнобильської катастрофи, мамочки, які переживали за своїх дітей, піклувалися про довкілля, вони зібралися і створили таку організацію. Вже більше 20 років громадська організація працює на теренах України. Неспроста сьогодні ви до нас завітали, сьогодні ви будете презентувати у нас свою наступну чергову акцію. Хотілося б про неї поговорити сьогодні детальніше. Так, вже третій рік поспіль всеукраїнська громадська організація «Мама 86» за підтримки Шведського товариства охорони природи реалізує акцію «Тиждень екологічного споживача». І в цьому році він таки проходить під гаслом «Живи органічно». Це все, що стосується органічного харчування, землеробства та споживання. Яким чином проходить акція? Що необхідно зробити, щоб до неї приєднатися? Акція проходить у всіх, майже всіх обласних центрах України. Це 19 осередків. Проходить тиждень, анонсуються якісь акції, це і конкурс малюнків для дітей, і фестивалі органічної продукції різні. І в основному це інформаційні заходи, які пов'язані з дослідженням і розповсюдженням інформації про органічне харчування. У який часовий проміжок входить ця акція? Акція проходить у перший тиждень жовтня, це в цьому році з 29 вересня по 4 жовтня. Тож хотілося б також сказати, ви прийшли не з пустими руками. Я принесла що стосується органічного харчування, органічних продуктів. Це така сумочка, яка є допомогою людині при скуплянню в магазині. Отож, дивлячись на ці логотипи, ми можемо знати, що продукт дійсно є органічним, в ньому немає ніяких домішок, пестицидів, хімікатів різних. Тому хто слідкує за тим, щоб дійсно були ці значки? Чи дійсно ми можемо довіряти цим значкам, цим знакам? Так, це є сертифікаційний орган Європейського Союзу, який сертифікує українську продукцію, українську землю, на якій ця продукція вирощується. Також органічні ферми. Ця вся земля проходить сертифікацію. І приставки біо, еко, це є... Це не просто пусті слова. Так. Да. Ми також маємо невеличке відео, хотілося б його продивитися, презентувати нашим телеглядачам, потім ми поговоримо детальніше про нашу акцію. На різкі відмінності у методах землеробства органічного і неорганічного. Ми відвідуємо ферму з вирощуванням моркви. Навіть перед висадкою насіння неорганічний фермер опрацьовує землю хімікатами, щоб знешкодити її від усяких природних грибків. Далі він додає вироблених з нафти синтетичних добрив. Тоді як органічний фермер підживлює ґрунт натуральними добривами, такими як курячий послід. Неорганічний фермер навіть обробляє насіння різними хімічними протруйниками. Як тільки воно висіяне, починається поливання. В роботу йде інша хімія, покликана винищити всіх комах, що можуть зашкодити насінню. А органічний фермер не застосовує жодної хімії, і тому його грядки наповнені природніми багатствами. Мурахи, наприклад, не цікавляться насінням і не планують йому шкодити, а просто проходять собі мимо. А тепер дивіться, насіння починає проростати. На цій стадії неорганічний фермер приступає до оприскування від бур'янів,
Виглядає так, що органічний також має проблеми із небажаними заростями. Однак, на відміну від свого колеги, він не планує позбуватися їх за допомогою шкідливих хімікатів. Деякі з органічних фермерів перед тим, як висаджувати, поливають землю і дають бур'янам прорости, а потім знешкоджують їх за допомогою спеціального пристрою – вогнем. Інші органічні фермери можуть для цього використовувати тварин, але більшість досі покладається на добрий традиційний спосіб полоти вручну. Це ж, як ви бачите, друзі, старий бабусин метод полоти вручну набагато краще, ніж різні пестициди та забруднювачі саме органічних продуктів. Хотілося б спитати нашої гості, хто автор цього відео, як називає ваша організація? Так, відео було створено в Києві, київським офісом. Для цієї акції саме. Акція вже підійшла до завершення, хотілося поговорити про її підсумки. Що було зроблено, чого досягнуто? Протягом минулого тижня проводився конкурс малюнків для шкіл. У нас є переможці, вони були нагороджені органічними кошиками, тими продуктами, які ми знайшли в Миколаєві, тому що в області дуже мало таких продуктів. Також були роздані інформаційні матеріали в пологові будинки, також бібліотеки міста, зокрема дитячі бібліотеки. І також на вулиці Радянській була проведена фестиваль «Живи органічно». У вас, як у голови Миколаївської обласної екологічної організації «Мама-86», хотілося б дізнатися вашу думку про те, чи можна органічно жити на Миколаївщині, чи є для цього якийсь вихід? Так, безумовно, Миколаївська область дуже багата і родюча, тому дуже багато, велика є можливість органічного саме виробництва. У нас в Миколаєві вже задекларовано 4 підприємства. Це 3 підприємства, які вирощують зернові культури, і земля Миколаївський державний аграрний університет задекларував. Є така думка, що органічно харчуватися і вживати органічну їжу можуть тільки ті, хто її сам вирощує. Чи можуть люди, які в місті, просто придбати органічну їжу і бути впевнені в тому, що це не нашкодить вашому здоров'ю, що ви живете органічно і не шкодите довкіллю? Навпаки, органічна продукція тому і органічна, тому що вона безпечна, вона екологічно чиста, вона корисніша і вона без різних домішок. У Миколаєві можна придбати це, є великі супермаркети, Walmart, Сільпо, де є така продукція. На жаль, ще не так широко вона її лінійка розповсюджена, представлена. Але харчуватися органічно можна. І можна, ми також маємо фото, хотілося б їх також прокоментувати, продивитися з нашими телеглядачами. Якщо можете, прокоментуйте, що це за дітки? Це діти школи, які взяли участь у конкурсі малюнків «Живи органічно». В руках вони тримають буклети, які були вироблені київським офісом саме для цієї акції. Тож можна сказати, що ви розпочинаєте навчати людей органіці, вже починаючи зі школи, з маленьких діточок? Так, тому що діти – наше майбутнє і їхнє здоров'я саме важливе. Тож я дякую вам за те, що сьогодні ви прийшли і презентували нам свою роботу, те, як працює ваша екологічна організація «Мама-86».